Доброго вечора. Вам бажає вся наша команда інформаційників. В студії Наталія Якобсон. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Далі розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Спроба вплинути на засвоєння коштів громадського бюджету чи щира допомога городянам, як депутат міськради Олег Солтис вніс бюлетені в маси. Люди заповнили. Чи готові миколаївці до медичної реформи, перший етап якої вже розпочато? Дізнавались наші кореспонденти. Ну і будеш знати, з ким маєш справу, правильно? А то так, то тут врач, то тут врач. Дві ротації, поранення і одне врятоване життя. Про чотирилапого бійця на прізвисько Роксі – у випуску далі. Сьогодні у Центрі надання адміністративних послуг відбулось екстрене засідання Координаційної ради громадського бюджету міста Миколаєва. Приводом для цього стала інформація місцевого активіста про спробу дискредитації та впливу на процес відкритого голосування. Роман Байроздян – громадський діяч. Вчора, 9 лютого, чоловік прийшов до Центру надання адміністративних послуг, аби проголосувати за один з проєктів громадського бюджету. Розповідає, саме там став свідком того, як депутат міськради Олег Солтис просив у адміністратора 500 бюлетенів. З другом ми заповняли анкету і підійшов депутат Солтис к точці прийому видачі анкет і попросив 500 екземпляров анкет. Я не знаю, не читал до этого норматива по поводу конкурса, но мне показалось, что это не совсем нормально брать и дистанционно их где-то заполнять. Вот, поэтому так получилось, что я зафиксировал этот разговор. Вот, и публиковал его. Навіщо депутату знадобилася така кількість бланків? Ми запитали про це самого Олега Солтиса. Чоловік розповідає, вирішив спростити процес голосування. Люди попросили під'їхати, взяти, щоб не толпитися там в очередь. Я під'їхав, взяв, роздав. Ну, який може бути процес нарушення? Люди вдома самі заповнять, щоб не стояти і толпитися в общій очереді там. І прийдуть зі своїми паспортами, самі здадуть. Який тут процес нарушення? Об'ясніть. А хто саме звернувся до вас за допомогою? Жителі міста Миколаєва. Вони прийшли, простояли час. У них там черга була 5 або 7 чоловік. Вони не достоялися, розвернулися, ушли. Члени Координаційної ради громадського бюджету на цю інформацію зреагували швидко. Зібралися, щоб обговорити, наскільки прозора система голосування та чи можна підробити результати. Мені складно коментувати, зачем могло понадобиться кому-то 500 бюлетенів. В принципе, еще раз повторюсь, бюллетени в свободном доступе можно зайти на сайт общественного бюджета, распечатать любое необходимое количество бюллетеней. Вот. Важно то, что голосует один человек, один паспорт, и при голосовании вот, физически здесь, в Центре предоставления административных услуг, бюллетень обязательно визируется ответственным сотрудником. Затем, когда я вижу, что все правильно в бюллетене, я ставлю свою подпись. Я пишу свою фамилию, я пишу дату и пишу время. Я смотрю вот здесь на компьютере, ну, вплоть до минуты, и записываю вот сюда. Когда я это записала, если у меня есть свободное время, я тут же вношу в базу. Також директор департаменту надання адміністративних послуг Дмитро Лазарєв запевнив, підробити підпис адміністратора, який реєструє бюлетені, неможливо. Это невозможно, потому что ведется двойной контроль. Помимо того, что сам сотрудник СНАП поставит свою подпись, помимо этого он заносит эту же информацию своей рукой в письменном виде в журнал очередности. Помимо этого он заполняет электронную таблицу, которую сразу же синхронизирует. Тож хвилюватися немає, про що запевняють члени Координаційної ради. Найближчим часом планують розглянути можливість встановлення відеокамер з онлайн-трансляцією, щоб зробити процес голосування більш відкритим. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. З 2018 року в Україні стартував перший етап медичної реформи. Протягом нинішнього року кожен українець повинен обрати свого сімейного лікаря та підписати з ним декларацію про наміри. Як це зробити і що зміниться між лікарем та пацієнтом, дізнавалася Тетяна Філіпова.
Більшість відвідувачів Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5, що на вулиці Адміральській, 38, про договір із сімейним лікарем чули, але не підписували. Переважно мають намір домовитися зі своїм доктором, якого добре знають. Врач є, якому довіряємо, але ще не оформляли договір, нічого. У нас сімейний доктор Сергій Іванович. Дуже хороший, внимательний. И когда к нему не пришла, он всегда так внимательно смотрит и назначение правильное делает. Вот сейчас давление повышенное, укол, и сам провел, чтобы я не ушла. Договор с ним заключили бы? Еще, ну да, только с ним. Ответственность выше. Ну и будешь знать, с кем имеешь дело, правильно? А то так, то тот врач, то тот врач. Другой прямо с порога встречает, что хотели. Да там вот меня там, все, идите, даже и не разговаривает. Тому, хто невдоволений своїм сімейним лікарем, дають таку пораду. Как говорила наш министр, исполняющий обязанности министра охраны здоровья Супрун, сарафанное радио. То есть консультироваться с людьми, которые живут в вашем районе обслуживания. Обязательно люди могут вам подсказать по профессиональным качествам, какому врачу стоит, с каким врачом стоит подписать декларацию. Договір, який називається «Декларацією про наміри», передбачає згоду пацієнта лікуватися саме у цього лікаря, для якого це гарантія отримати достойну заробітну платню – до 20 тисяч гривень. Кошти йтимуть з бюджету. Главный принцип – деньги идут за пациентом. То есть врач, заключив декларацию, берет на себя обязательство оказывать качественные медицинские услуги. Декларація дозволить пацієнтам отримувати безкоштовно цілий перелік послуг, який щорічно буде оновлюватися Кабінетом міністрів. Тим, хто договір не укладе, за прийом лікаря доведеться платити. Якщо пацієнт не хоче заключати з лікарем декларацію, тобто Національна служба здоров'я не буде сплачувати за ту послугу, яка не надається. Офіційне заповнення декларації розпочнеться 1 квітня. У міському управлінні охорони здоров'я запевняють, договір можна підписати під час чергового візиту до лікаря. Це не обов'язково, що ви повинні бігти 1 квітня і вистроюватися в черги і заключати. Коли вам необхідно, ви звертаєтесь за медичною декларацією по мірі первинного звернення. Може це бути і в липні, і в серпні, і в грудні. Ви заключаєте з лікарем декларацію про наміри. Декларацію про наміри можна заключати тільки із лікарями первинної медичної ланки, сімейним лікарем, терапевтом або педіатром. Вони ж надають направлення і до вузьких спеціалістів, прийом яких у такому випадку також буде безкоштовним. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Упродовж 2017 року рівень підліткової злочинності на Миколаївщині зріс на 42%. Про це повідомляють на офіційній сторінці прокуратури Миколаївської області. Чому неповнолітні вчиняють кримінальні правопорушення та як допомогти їм стати на шлях виправлення, дізнавалася наша Світлана Кльосова. Протягом 2017 року миколаївські підлітки вчинили 253 кримінальні правопорушення. Це на 75 більше, ніж у 2016-му. Найбільше кримінальних проваджень розпочато у Заводському, Інгульському та Центральному районах. У 2016 році в нас було зниження підліткової злочинності. У 2017 році з травня в нас почала злочинність підліткова поступово зростати. На кінець року ми маємо зниження темпів зростання на 10%. Якщо у нас на серпень було 52% зростання, то на кінець року 42% зростання. Серед 253 правопорушень 224 відносяться до категорії майнових злочинів. Переважають 70-75% – це злочини майнової спрямованості. Крадіжки, грабежі, розбої – їх небагато, грабежів-розбоїв – десь 10-12 злочинів на рік, але вони все ж таки є. Переважно це крадіжки. Чи може неповнолітній, який скоїв злочин, змінитися та стати на шлях виправлення? На це питання дали відповідь у Центрі ювенальної пробації міста Миколаєва. Співробітники закладу займаються реабілітацією підлітків, які знаходяться у конфлікті з законом. Сюди приходять неповнолітні, які за вироком суду призначено покарання у вигляді позбавлення волі з випробувальним терміном і деяких інших покарань, які зустрічаються дещо рідше, але в основному це покарання з випробувальним терміном.
Ще ми займаємося складанням досудових доповідей стосовно неповнолітніх, яких суд за ухвалою суду. У центрі підлітків навчають контролювати свій гнів та керувати емоціями. Діти беруть участь у корекційних програмах і майстер-класах, займаються арт-терапією. Співробітники центру розповідають, помічають позитивні зрушення. З тих пір, як ми відкрилися, жодна дитина не скоїла повторного злочину. Тобто ті діти, які до нас тут приходять, яких ми знаємо дуже добре, їх батьки, і все. Ну, це дуже тяжко було б, якщо це було. Любов Нарсія працює психологом 20 років. Протягом цього часу бачила чимало підлітків, які мали проблеми з законом. Розповідає, є декілька основних причин, що штовхають їх на злочини. Перше – це матеріальна несостоятельність батьків, низьке матеріальне положення. Второй фактор – це внутрішній конфлікт, який приводить к тому, что ребенок совершает противоправное поведение. Либо конфликты в семье, как правило. Проте, каже психолог, поведінку підлітка, який у конфлікті з законом, можна змінити. Важливо, щоб батьки активно брали участь у житті своєї дитини. Якщо б ми навчили ще батьків вміло управляти своїми емоціями, і навчив батьків би мудро управляти емоціями свого дитини, я думаю, би ми преступність свели к нулю. Тож співробітники усіх служб, що протидіють підлітковій злочинності, нагадують, аби неповнолітні не ставали на свиську доріжку, варто приділяти їм увагу і займатися вихованням, як у родині, так і у школі. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. За минулу добу бойовики 11 разів відкривали вогонь по позиціях сил антитерористичної операції. Внаслідок обстрілів противника один військовослужбовець сил АТО отримав поранення. На Донецькому напрямку противник за світової передоби обстрілював позиції українських захисників з мінометів різних калібрів довкола Пісків, а зі стрілецької зброї поблизу Славного. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку ворог у вечірній час з гранатометів різних видів та стрілецької зброї вів вогонь по наших позиціях поблизу Світлодарська. Озброєння бойових машин піхоти, кулемети та стрілецьку зброю противник застосовував по захисниках Новоолександрівки і Богуславського, а міномети калібру 82 мм – по оборонцях Новгородського. Також в день бойовики з піхотного озброєння порушували перемир'я на підступах до Луганського та Зайцевого. Варту в зоні АТО несуть не лише люди, чимало на сході чотирилапих захисників. Серед таких – морпіх Роксі, ротвейлер бійця Миколаївської 36-ї бригади. Собака пережила дві ротації, навіть врятувала життя військовослужбовцю. Подробиці в наступному сюжеті. Перша до зони бойових дій Роксі ще цуценям потрапила в минулому році. Господар ротвейлера Ярослав – боєць 36-ї бригади морської піхоти. Коли йшов на фронт, взяв вірного друга із собою. Відтоді вона улюблениця всієї бригади. Роксі – це нашого, так сказати, товариша бойового. В тому году його ранило якраз осколочками АС-17. Ну, от вижило, нормально бігає, зараз теж не боїться, реагує на вистріли, предупреждає, коли у нас там починається обстріл. От, в общем, умна собака. Під час другої ротації Роксі вдалося врятувати життя бійця бригади від кулі снайпера. Напроти наших сусідів, які працюють проти нас, почала лаяти сильно. От, ну, і самозвісно, родний почав, коротше, її звати. Вона пригнула в польоті, виходить, на нього, і повалила його, і якраз таки і пролетіла пуля. Військовослужбовці кажуть, окупанти не дрімають, постійно змінюють тактику ведення бою. Нещодавно у ворога відбулася ротація, тож зараз не зайва будь-яка підмога. Фракція наглим образом провоцирує, як він любить це робити. Вот. Веде безпорядочну стрільбу по нашим позиціям, намагається скрити нашу оборону, нашу систему вогню. В принципі, поведення противника ми знаємо, противника теж достатньо давно знаємо. Звісно, недооцінювати його не можна, але... В принципі, ми предостерігаємося і прочитуємо його наперед. Зараз Роксі з господарем несе варту під Широкіним і залишатиметься там, допоки не відбудеться чергова ротація військ. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Далі розкажемо про таке. Наливайки поруч з дитячими майданчиками і закладами освіти. На чиєму боці закон? Вечером, когда забираешь ребенка из сада, в заведение вываливаются не совсем трезвые люди, дышат перегаром, так это сейчас еще зима. А что будет летом? Історики міста з гумором про маловідомі факти і події Миколаєва. У бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся день привідчинених дверей. Я патріот города, і мені подобається те, що роблять наші люди, прославляють наш город.
вперше в Миколаєві побував заслужений художник України Микола Прокопенко. З ким зустрічався і про що розповідав митець – докладніше далі. Заклади, де продають і вживають алкогольні напої, є у кожному місті. Але що робити, коли такі торгівельні точки відкривають поблизу шкіл і дитсадків? На чиєму боці в такому випадку закон, з'ясовували наші журналісти. Тетяна – мати двох дітей. Її старший син ходить до дитячого садочка. Нещодавно біля закладу дошкільної освіти замість звичайного гастроному відкрили так званий кафетерій. Також неподалік знаходиться корпус муніципального колегіуму. На думку жінки, таке сусідство неприпустиме. Вечером, коли забираєш дитину із саду, з заведення вивалюються не зовсім трезві люди, дихають перегаром, так це зараз ще зима. А що буде літом, страшно представити, тому що яка тут буде вонь, туалету тут, як ви бачите, немає нігде рядом у них. Тому можна припустити, що будуть всі дерев'я вокруг туалетом. В цьому ж районі – майданчик, де щодня граються діти. А поряд розташовані кілька закладів, де продають алкоголь на розлив. Місцеві жителі кажуть, тут постійно збираються прихильники міцних напоїв і відпочивають до неадекватного стану. Ми живемо в цьому районі, у мене двоє дітей, один первокласник, одна маленька дочка. Часто тут гуляємо і, в общем, бачимо все, що тут відбувається. Кожен день не дуже лицеприємні речі. Тому як-то намагаємося з цим боротися. Близько 2 років тому Ольга Луньова створила електронну петицію з пропозицією врегулювати діяльність подібних закладів. Опублікувала її на сайті міської ради. Втім, цивілізовані методи не допомогли. Жінці відповіли, що у законі не передбачено статті, яка б обмежувала права підприємців. Все законно, все, в общем, соответственно, з законодательством. Люди мають ліцензію на те, що вони роблять, і продають там, де хочуть. І, в общем, ось такий був відповідь. Магазини, которые продают алкогольные напитки, имеют лицензии. Лицензия выдает Державная фискальная служба. На нее же возложен контроль за выполнением лицензионных условий. Посадовець розповідає, у міській раді розглядали це питання 3 роки тому. Однак до обмеження діяльності кафетеріїв справа так і не дійшла. Наше рішення, оно потім оказалось, ну, могло оказатися незаконним. Мы даже по этому поводу еще в 2015 году обращались к народным депутатам, но для того, чтобы принять такое решение по какому-то расстоянию от учебных заведений там, или других, то нужно менять закон. Это не полномочия городского совета. Тож закон на боці бізнесу. Припинити діяльність наливайок, які діють поряд з місцями відпочинку дітей, може лише фіскальна служба. І те в разі, якщо власник порушить ліцензійні умови. Або якщо правоохоронці зафіксують продаж алкоголю неповнолітнім. Володимир Степанов, Юлія Кускова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаївській малій академії наук підбили підсумки 2-го обласного етапу всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт. Серед 200 авторів проєктів обрали 109 найкращих. 16-річна Дар'я захоплюється журналістикою. Час від часу надсилає свої статті до миколаївських дитячих газет. Тому, коли обрала тему своєї роботи на конкурс, довго не вагалась. Я вирішила написати роботу про СТЕП як засіб експлуатації аксіологічних норм у сучасних тележурналістів, тому що це дуже актуальна тема. Зараз неможливо уявити українське телебачення без СТЕПу. Я розглядала українське телебачення, а саме різні розважальні шоу, реаліті-шоу. А ось учень 9 класу Володимир – прихильник точних дисциплін. Вважає математику царицею усіх наук. За свою роботу діофантові рівняння, утворені комбінаторними формулами та їх можливі інтерпретації, посів перше місце. Мріє в майбутньому стати науковцем. Математика – вона дуже красива наука, тому що усі інші науки, вони обмежені Всесвітом, а математика, вона обґрунтується тільки на уявних абстрактних поняттях, які можна розвивати до нескінченності. Усього участь у конкурсі взяли 208 учасників з Миколаївської області, учні 9-11 класів. Оцінювали їх роботи за певними критеріями. Є критерії роботи, перш за все, щоб вона була інноваційною, актуальність дослідження наукового, зміст відповідав викладеної роботи актуальності і заявленій темі, і якщо
робота є сьогодні актуальною і має показати і кінцевий результат. Тобто на що спрямований той та тема, те чи інше дослідження, яке взяв для себе кожний учень. Понад 100 учасників конкурсу захисту робіт отримали грамоти та цінні подарунки від Малої академії наук. Найкращі автори матимуть змогу взяти участь у фінальному третьому етапі конкурсу, що відбудеться у Києві. Світлана Кльосова, Артем Белівов, телевізійні новини Миколаївщини. Дізнатися цікаві факти про рідне місто миколаївці мали можливість сьогодні в бібліотеці імені Марка Кропивницького. Там відбувся день привідчинених дверей. Зустріч організували історики міста. Мета заходу – у гумористичній формі розповісти миколаївцям про їх малу батьківщину. Підготували серйозні розповіді і не дуже. Так сьогодні відвідувачі заходу дізналися, звідки у місті з'явився перший кіт. Є така версія, що один із перших котів Миколаєві поселився в домі командира Чорноморського флоту адмірала Грейга. Був привезений з Англії, це був британець, так як адмірал Грейг сам був британський подданий, і, звісно, він мог привезти туди тільки цього кота. Ольга Мурашко працює продавчиною у ювелірному магазині, а у вільний час захоплюється історією рідного міста. Прочитала чимало краєзнавчої літератури, але подібні заходи ніколи не відвідувала. Я дуже люблю читати, люблю наших миколаївських поетів, наших миколаївських писателів. Це з інституту ще все почалося, миколаївським писателям. Я патріот міста, і мені подобається те, що роблять наші люди, прославляють наш міст. А от Євген Уманов давно слідкує за діяльністю миколаївських істориків. Знайомий з ними особисто та намагається не пропускати такі зустрічі. К ним всегда очень много вопросов, и что здорово, они всегда с радостью отвечают на вопросы, помогают найти какую-то интересную информацию, всегда подскажут, помогут. В общем, замечательные люди, которые действительно любят все вот это вот краеведческое дело. Коли відбудеться наступна така зустріч, не знають навіть самі організатори. Кажуть, як буде попит серед містян, так і зустрінуться знову. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Побачити весну взимку стало можливим завдяки двом миколаївським художницям – Ірині Чайці та Інні Савенко. У виставковій залі на Соборній мисткині презентували спільну експозицію «Состояние». Сумісну виставку художниці влаштовують вже не вперше, адже вони обидві навчалися у Валентина Меркулова та називають себе сестрами по мистецтву. Мы захотели сделать ее совместно. У нас очень много схожего, много схожей тематики, которая нас вдохновляет. Поэтому мы выставляемся вместе. Техника – это мастихиновая живопись, масляная живопись, такая авторское письмо. Различные жанры, тут и натюрморт есть, и анималистика. Инна Савенко представила кошек, а я представляю птиц. Морская тематика, пейзаж, пленерная живопись. У виставковій залі представлено близько 7 десятків картин. Роботи виконані у різних жанрах – марина, натюрморт та пейзажі. Всі картини намальовані у період з 2013 року до сьогодення. Я зайшла на виставку, навіяла такою весною, морем, бріз. Захотілося на море поїхати. Світла така виставка, в голубих в основному таких цвітах, ультрамаринових. Молодці, дівчатки. 12-річна Маргарита захоплюється малюванням з 7 років. Нещодавно почала відвідувати курси. Ділиться, за творчістю Ірини та Інни слідкує давно. Прагне навчитися писати, як мисткині. Наверное, именно они могут передать то, что вот видели они на самом деле, то есть то, что есть реальным. Они это очень четко передают на холстах, листах. То есть это, ты смотришь и реально ощущаешь, как будто ты стоишь, вот ты смотришь вживую на все это. Виставка експонуватиметься у галереї на Соборній до 18 лютого. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Будь на хвилі, читай, думай, дискутуй. Проєкт із такою назвою запровадили в бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Перший захід в рамках Book Challenge «Миколаїв, що читає» відбувся у книгозбірні сьогодні. Відвідувачів знайомили з творчістю Юрія Вінничука. Проєкт розрахований на рік, його мета – відродити читання книжок в миколаївських сім'ях. Ми хочемо, щоб традиція, коли бабушки, дідусі, батьки читають своїм діткам і внукам книжки, продовжувалася і розвивалася. Тому що зараз ця проблема достатньо велика, і сьогодні у нашому проєкті перше мероприятие, коли ми будемо популяризувати даний питання.
Щомісяця бібліотекарі запрошуватимуть відомих миколаївців, аби вони читали відвідувачам книжки українських письменників. Таким чином, не лише популяризуючи читання як таке, це одночасно знайомство із творчістю наших літераторів. На мою думку, дітки вони сприймаються дуже цікаво, і ми живемо цими книжками. Їм буде дуже цікаво дізнаватися якісь новенькі книжечки, які є у нашому сучасному світі української літератури. Учасників акції запрошували через соціальні мережі. На захід чекали постійних читачів бібліотеки та співробітників книгарні з дітьми. Прийшла із мамою директоркою бібліотеки Поліна Агаркова. Дівчинка навчається в 22-й школі в 3-му класі. Читання – улюблений предмет дитини. Я люблю читати. Последнюю книжку, яку я прочитала, називається «Поліана». Вона про дівчинку, яка залишилась без батьків. Не дочитала ще. Ірина Завтура теж працює в бібліотеці. На захід прийшла із онукою Настою. Дівчинка навчається в 1-му класі і поки вчиться читати. Я вчусь читати, щоб хорошо отримати хороші оцінки. Приходять к нам, участвують. Окно в Америку. На заняття? Прихожу. Якого язика? Англійського. Для першого разу обрали книжку Юрія Вінничука «Лежень». Це література для дітей молодшого і середнього віку. Читала директорка бібліотеки Вікторія Агаркова. Щоночі тільки й чулося з гущавини. Пугу-пугу, мені зимно, пугу-пугу, розпали вогонь, пугу-пугу, не маю чим. Наступна зустріч із читачами в бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбудеться в березні. Співробітники книгозбірні кажуть, для нової зустрічі запросять сучасного миколаївського письменника. Однак поки тримають в таємниці, кого саме. Наталя Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. В арт-бізнес-просторі «The Gallery» відбулася творча зустріч із народним художником України Миколою Прокопенком. Відомий митець поспілкувався з учнями дитячої художньої школи, поділився власним досвідом і розказав про тонкощі своєї роботи. Микола Прокопенко живе і працює в Одесі. Творчий арсенал художника налічує майже 5 тисяч картин, які представлені у 81 музеї світу. В арт-бізнес-простір «The Gallery» свої роботи Микола Прокопенко привіз вперше. Для виставки під назвою «Гімн прекрасному» відібрали 24 картини. Куратор виставки зазначив, що особливого підходу до їхнього вибору не було. Ми з Миколою Ніколаєвичем відбирали роботи так. Нравится, нравится, берем. Нравится, нравится, берем. Нравится. И так мы не сказали ничего, что нет, не нравится, нет, не нравится. Вот он 24 работы доставал со стеллажей, и 24 мы привезли. Першими познайомитися зі своїми роботами художник вирішив дітей. На виставку запросив учнів дитячої художньої школи. Дети – это наши дети, будем говорить, и по возрасту, ну, в данном случае по возрасту, тем более художественные школы, ну, сродни как бы нам, им язык будет более понятен от изобразительного искусства, и поэтому было приятно и прошло очень замечательно, искренне. Серед тих, хто прийшов на зустріч з майстром – 13-річний Максим Поліщук. Хлопець малює з 8 років. Впевнений, саме художнє мистецтво може сповна передати красу навколишнього світу та зробити його кращим. З роботами Миколи Прокопенка школяр познайомився вперше, але перейнявся атмосферою творчості. Нехай те, що треба показати людям, може те, що є більше краси і не треба, може, в деяких моментах засмучуватися і звернути більшу увагу на красу природи. Познайомитися з творчістю художника завітали діти різного віку. Навіть для першого класу буде цікаво побачити, як же художники працюють, їх композиції, їх цвіт, їх форми. Многим я підходила, спрашивала, їм дуже подобалось. Під час творчої зустрічі Микола Прокопенко розповів про власні пошуки в мистецтві, поділився досвідом та відповів на численні запитання школярів. Митець планує і в подальшому виставлятися в Миколаєві. Ксенія Михалко, Світлана Кльосова, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини, про які хотіла вам сьогодні розповісти. Ну а наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіше, що відбувається в місті та в області, щоб ми першими могли про це вам повідомити. Гарного продовження вихідних і до зустрічі в ефірі.